Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 753 жителів Одеської області. З них 368 – одеситів і 385 – жителів районів регіону. Зареєстровано 10 нових випадків COVID-19 у дітей. Вони перебувають на самоізоляції. За останню добу 16 наших земляків померло. Втім, побороти недугу вдалося 248 громадянам. Загалом, з початку пандемії вірус знайшли у 167 тисяч 528 жителів регіону. 3542 пацієнти померли. На лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні 192 перебувають у важкому стані. 12 з них підімгнені до апаратів ШВЛ. До вакцинальної кампанії за минулу добу приєдналося понад 1000 одеситів. Усього з початку імунізації сертифікати отримали 163 852 людини.